Дороги погані, а тепер ще й засніжені. І з тим, і з іншим борються разом із водіями хмельницькі айтішники. Нині у їхньому війську побільшало, доєдналися і профільні чиновники. Про наш сервіс дізналися в Міністерстві інфраструктури України і звернулися до нас з офіційним запитом, з офіційним листом про те, щоб ми надали дані по якості доріг, по національним дорогам і по дорогам державного значення. Відповідно, це стає таким поштовхом до більш активнішого збору даних. Активнішими стали і самі користувачі. За останній місяць у нас кількість користувачів зросла більше, ніж на 10 тисяч. Активних користувачів, які щодня збирають статистику, у нас вже близько 15 тисяч. І в нас зараз оцінено більше, ніж 92 тисячі кілометрів українських доріг. І сама відвідування сайту зараз для нас такі показники дуже великі, адже вона виросла майже 4 рази. Розробники за місяць теж гав не ловили. У додатку з'явився зв'язок із користувачами, так званий фідбек. Якщо додаток працює не так, як має, користувач може відправити лист безпосередньо творцям доріг України. Ті, в свою чергу, проблему усунуть. Крім того, відтепер програма показує не лише якість доріг, а й їхню прибраність. Ми додали один шар, на якому показуємо дані за останні 6 годин. Ці дані оновлюються кожні 2 години. Тобто ми бачимо актуальну ситуацію на дорозі. На карті це відображується дуже просто. Червоним кольором традиційно світяться неприбрані ділянки, а зеленим – розчищені. Побачити, де взимку їхати не треба, можна, якщо в налаштуваннях залишити галочку лише навпроти рядка «Швидкість». Саме цей показник є самим суттєвим значенням. Якщо людина їде по дорозі зі швидкістю 20-30 км на годину, значить, напевно, ця дорога засніжена, і ми вже наперед можемо собі передбачити, що там є якісь снігові замети. Червоним – це нижче 20 км на годину, значить, ситуація погана. Жовтеньким – 20-60 і все, що вище 60 – зеленим. Тобто дорога розчищена, можна їхати. Успіхом свого додатку розробники втішені, і хоч користувачів чимало, та його використання безкоштовне, тож грошей бракує. Тому доєднуватися до роботи із покращення українських доріг запрошують небайдужих інвесторів. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал ТВ7+.